184 тисячі з гаком гектарів посівних площ Закарпаття засіяні у оптимальні організаційно-технічні терміни. Погода цьогоріч сприяла посадці сільськогосподарських культур навіть на кілька відсотків більше, ніж сезону 2022. Майже половина – зернові культури. 79 400 гектар – це складають близько 43,1%, це складають зернові культури. Картоплі і овочі – 41 900 гектар або 22,7%. Кормові культури склали 37 500 гектар або 19%. Решта 25 400 гектар – це склали близько 30,8%, це технічні культури. 25 тисяч гектарів займають ранні зернові культури, здебільшого це пшениця, ячмінь та овес. Значну частку займає кукурудза. Її засіяли на площі майже 52,5 тисячі гектарів, що більше на 5 тисяч гектарів, ніж минулоріч. Акцент сільгоспвиробників змістився на олійні культури. Крім кукурудзи, це соя та соняшник. Загалом, у порівнянні з минулим сезоном, усі показники зросли. У зимі, в поточному році, в секторі господарств, воно здійснено було також на площі 22 500 гектар і пшениці 21 700 гектар і у зимі ячмень 800 гектар. Вони знаходяться зараз в задовільному стані посів. І якщо брати ярі культури також із цієї загальної площі, то посів ярих здійснено на площі 124 тисячі гектар, із них зернові, зернобобові – це на площі 56 900 гектар. Сюди входить ярапшениця, ячмінь, овес, гречка, кукуруза і інші зернобобові. Також у краї вирощують кавуни. Минулоріч релоковане підприємство їх висадило і виростило на Ужгородщині. На 2 гектарах висадили були кавуни. Досить вдала була реалізація їхньої продукції торговій мережі у нас в області, зокрема. І так само у нас кавуни, баштани вирощують у Берівському районі. Є там пару виробників, які це все... Кавуни від херсонських кавунів, наші кавуни, чесно кажучи, я б не сказала, що настільки відрізняються, десь смаковими якостями можливо, а вони так само солодкі. Такі. Стан посівної Ольга Перепелиця визначила як задовільний. Матеріально-технічна база теж на відповідному рівні. Ангарів у краї вдосталь. Загалом наш регіон може себе забезпечити на 30-40% через малозабезпечені сільгоспугіддями. Стосовно решти, заключені угоди на поставку з інших областей. Аби підтримати агровиробників, діють державна та дві обласні програми. Виробники в цьому році вони скористалися державної підтримки, це, зокрема, це щодо програм кредитування. Є така урядова програма, це є пільгове кредитування 5-7-9. На сьогоднішній день скористалися 13 суб'єктів господарювання. На суму 38 мільйонів 609 тисяч вони залучили коштів в аграрний сектор. Що стосується з обласного бюджету, то в цьому році передбачається по програмі розвитку і підтримки галузі рослинництва по двох напрямках. Зокрема, це часткове відшкодування по сільхозтехніці сільгоспвиробникам і по відшкодуванню часткому по закупівлі і встановленню поливного обладнання стосовно щодо зрошення. Жнива очікують за місяць. Повним ходом іде підготовка до процесу. Проте все залежить від погодних умов. Прогнози врожайності на 10% більше, ніж минулоріч.